Дух Святий. Без помочі Духа Святого ми не зрозуміємо Святого Письма. Ви знаєте, в світі є дуже багато вчених, в світі є дуже багато науковців, геніїв. Вони вивчають також Святе Письмо. І знають Святе Письмо на пам'ять. Але в них то Святе Письмо тільки заучене, як мала дитина завчить вірш на пам'ять. А ніякої інтерпретації вони не дадуть. Вони не мають того дару Духа Святого. Тільки Дух Святий присвічує людський розум. Той, хто наполегливо тим цікавиться, той, хто допитливий, той, хто хоче знати, той, що хоче збагнути Слово Боже. Та дивіться, Ісус добре, кажуть, навчає. Не тільки хлібом людина живе, але й Слово Боже. Слово Боже кормить нашу душу, оживляє нашу душу. Давайте я зроблю таке ще вам напоминання, як я сказав, що священник так упав. А що про те кажуть, або напоминає, дуже малий пророк, Малахія, але він говорить дуже важне. Я вам процитую. Святий пророк Малахія напоминає, і то так, знаєте, з громами промовляє. Нині для вас, священники, ось яка осторога. Коли ви не послухаєте і не приймете собі до серця, щоб дати славу імені моєму, говорить Господь небесних сил, то я пішлю на вас прокляття і прокляну благословення ваші. Знаєте, аж тіло корчиться, горло пересихає. Бо вже і вас проклинаю. Бо ви не берете собі цього до серця. Ось я зламаю вам рамено і кину вам по лице покидьком. Знаєте, що це означає? Покидьком святих жертв ваших і викинуть вас разом із ними. Чи тут ще потрібно до якогось доповнення, чи тут ще потрібно якісь додаткові інформації? Це страшно слухати. Звідки така Божа суворість? А через те, що від кожного, кому багато дано, ви чули, як я минулої неділі говорив? Кому більше дано, від того буде більше вимагати. Дорогі мій брате, дорога моя приятелька, та наука не говориться тільки для вас, чуєте? Зробіть висновок. Та наука говориться перше для кого? Той, хто дуже гарно в золоті ризи одівається, що перед вами стоїть і вас навчає. Легко є навчати, але дуже є тяжко обов'язок Божий сповняти. Перше стосується до тих, хто є слугою Божим. До духовенства. Бо Божественний Учитель то дуже виразно говорить, про кого йде мова. Мої дорогі, пам'ятаємо, що на нас тяжить великий обов'язок духовно збагачуватися і мати правильний світогляд, правильно розуміти це. Бо ви чули?